Україна може щороку економити понад 30 мільярдів гривень, купуючи газ напряму в Росії. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Політик пропонує наслідувати Європу, яка щороку закуповує близько 190 мільярдів кубів блакитного палива без посередників. Це дасть змогу знизити тарифи та вивільнити чималі бюджетні кошти на розвиток власного видобутку, вважає Каплін. Через кілька років, освоївши майже 1 трильйон 200 мільярдів кубів розвіданих запасів газу, ми доб'ємося абсолютного енергетичного суверенітету для нашої держави. Я вважаю, що уряд повинен прийняти це вольове політико-економічне рішення і поставити енергетичну сферу, енергетичну галузь нашої країни на абсолютно нові принципові рейки. Добитися, аби прості українці отримали в платіжках знижку не на 30%, а на 200-300%.